Друзі, перший день змагань закінчився. Сьогодні у нас які результати? Арсен у нас виборов 3-є місце. Доволі непогано бився в стійки, але, на жаль, в кінці технічний нокаут. Пан Макар відбився перший поєдинок, дуже явно виграв. Після цього в другій сутичці зазнав поразку. Також у нас є пан Дмитро. На жаль, пан Дмитро також зазнав поразки, але нічого. То є хороший початок, як для нього. Він виклався на 100%. Я завтра буду битися. Арсен, які в тебе емоції від сьогоднішнього сутички? Треба вміти боротись, ребята. Якщо ви не вмієте боротись, нема чого тут взагалі робити, реально. Макар, які в тебе емоції? Ну, в принципі, позитивні. Там суперник достатньо був досвідчений, того є, що є. Буду старатися надалі, щоб вигравати таких. Да.